З підвищенням температурних показників до комфорту прагнуть не тільки люди, а й тварини. Мешканці Черкаського зоопарку щодня отримують допомогу від працівників. Для кожного виду тварин використовують різні методи. Деяких птахів ми обливаємо водою, щоб їм трошки було легше. Деякі ми встановлюємо купалки із піску. Багатьом ми робимо такі тіньові затінки, щоб їм було де сховатися від спеки і перетерпіти цю жару. Сімейство лемурів лежить непорушно та потерпає від спеки. Розворушити їх може тільки соковита зелена гілочка. Як тільки вона потрапляє до їхнього помешкання, енергія у лемурів одразу з'являється. Це соковиті корма, тобто зараз найбільше ми даємо фруктового листя. Так вони, як ви бачите, об'їдають, полюбляють. Тобто, поки є у нас гілки, поки ми їм і пропонуємо. Найбільше вони люблять фруктові. Також даємо охолоджені фрукти. На даний час це фрукти по сезону. Ведмеді рятуються від спеки самостійно. Бурмак сьогодні цілий ранок проводить у воді, де, до речі, може поласувати рибою. Також у їхній раціон у таку погоду додаються заморожені фрукти. Оце вони шукають охолоджені фрукти. Десь в якихось шпаринках. Хижаки теж рятуються по-своєму. Вовки виривають для себе ями, в яких охолоджуються. Для тварин хижаків меню складає охолоджене м'ясо. У таку пору його кількість зменшується, а у неділю взагалі – дієтичний, розвантажувальний день. Хижі тварини отримують охолоджене м'ясо, так як влітку жаркіше, чим взимку. Зменшується кількість данок, яку вони отримують, тобто кількість м'яса, да? Хто там риби. Там яєць перепелиних, і також зменшується, і додається один голодний день – це неділя. Для копитних тварин також облаштована спеціальна зона для порятунку від жаркої погоди. Щоб вони почували себе комфортно, для них створена водойма у постійному доступі. Якщо ви звернете увагу, то у всіх копитних тварин є прямий доступ до води, так? У нашого зубра Одіссея і також із ними козуля європейська, у них прямо така велика водойма. Харчування копитних у спеку також має зміни. Концентровані корма, тобто пшеницю, овес, кукурудзу та ячмінь, замінюють на соковиті. Капуста, кабачок, морква, трава в вільному доступі, зелені гілки, також перебиті зелені гілки вигляді щепи. Це такі мілкі кусочки деревини та із листям. Скажімо так, на даний час на день завозиться машина зеленої такої щепи. Тобто гілки де обрізаються, перебиваються і привозяться до нас в зоопарк. Ми в той же ж день розвозимо це все по цих вольєрах, щоб тварини мали доступ до зеленого корму. Відвідувачів у зоопарку уже від ранку не бракує. Усі з цікавістю спостерігають за поведінкою та характером тварин. Юлія Зарудніцька, Дмитро Горозія, Віка новини.